Віктор Микита, голова Закарпатської ОВА, з робочим візитом відвідав Ужгородську центральну міську клінічну лікарню, де зустрівся з керівництвом обласного центру, адміністрацією і персоналом закладу. Цей медичний осередок обслуговує понад 90 тисяч людей на рік. Зараз тут проходять відновлення наші поранені бійці Збройних сил України. На жаль, установа отримує чимало об'єктивної критики від містян щодо менеджменту. Є питання щодо якості харчування та інші питання побутового характеру, розв'язання яких залежить від прийняття ефективних управлінських рішень. Пацієнти та відвідувачі закладу очікують якісних реформ, ініціативи від адміністрації та стратегії розвитку на найближчі роки. Розширення пакетів НСЗУ, покращення матеріально-технічної бази та рух до європейського рівня обслуговування. Є над чим працювати, однак варто зазначити, що нове керівництво осередку бачить реальні шляхи розвитку і концентрує зусилля на внутрішній реформі, зауважив Віктор Микита.